пан Олексій, гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому пан Крисін знов на волі? І чи неможливо в рамках цього судового провадження йому зробити таку міру, щоб ніякий хлопець з Січі чи ніякий автомайданець не міг загрожувати його життю? Бо ми чули в суді, вони йому загрожують, він сприймає всерйоз, щось автомайдановці приїхали, і хлопці Січ облили цією зеленкою. А я пропоную його помістити в місця, де він буде захищений. Чому він не захищений досі? Тюремним заключенням. Ну, я зрозумів, про що ви. Я просив би вас якби, ну, не випереджати події. Просто у сторони обвинувачення ще не було можливості взагалі з цього приводу заявити клопотання в цьому процесі саме. А, було тобто це можливо ще? Так, да, це можливо, але наперед, спочатку, мені здається, треба все-таки зробити певний крок, а потім вже про нього говорити. Але минуле судове засідання було зірвано безпричинно, і дане судове засідання так само він зірвав, ухилився, і в зв'язку з цим ми поставили питання, і суд задовольнив наше клопотання про здійснення приводу. Жодних підстав для неявки, жодних поважних причин у нього не було. А минуле засідання зірвалось? Активісти чи сам пан Крисін? Ні, сам Крисін. А як сам Крисін, він привів нових захисників, яких не було раніше, і став просити, щоб вони ознайомились з матеріалами справи. Крім того, він сказав, що він сам не знайомився, оскільки він свій обвинувальник начебто передав Солодку. Це тому, який сьогодні сказав, що не отримав ніякого обвинувального акту. Тобто це була, ну, елементарна спроба зриву, і вона була реалізована. Тобто активісти тут не до чого? Ні, взагалі. Тобто вони в судовому засіданні взагалі не були присутні на ньому. Ну і ще ми чули, що є детективне агентство. Чого ж воно не виконує свій обов'язок? Бере гроші, хай захищає чоловіка. Він хвилюється за своє життя, і самі ж його захисники кажуть, в нього є детективне агентство. Чого ж він не захищений та боїться? Ну, по-перше, да, це слушний аргумент. А друге, не треба забувати, що ну, якщо ми вже будемо говорити про загрозу життю і здоров'ю, є кадри, відеокадри, де ну, відносно там за Крисіним йшла велика кількість осіб. Тобто, якщо б ці особи чи тут, чи у лікарні, чи біля дому бажали б йому заподіяти якусь шкоду здоров'ю чи життю, їм нічого не заважало це зробити. Оскільки цього зроблено не було, тобто ті дії ми не будемо коментувати зміст цих дій, але ці дії не були явно спрямовані ні проти життя, ні проти здоров'я, бо якби вони хотіли, в них така можливість була. І чисельна перевага їх, і кількість. І відтак такі заяви, вони не мають, саме щодо загрози життю та здоров'ю, вони не мають під собою будь-яких підстав.